це коаліція. А там є у мене сьогодні вчора коаліція. Поки тому назад сказав, що таке щось буде, чи нас. І достало медаль. Боже, кіно викладався, прийшов добровольно на 52 роки людей. При повазі до всіх, що нас оточує, до наших сусідів, до всіх абсолютно, рахуємо, що ближчого друга, ніж Польща, вона зараз немає. Кажу це абсолютно щиро, навіть незалежно від посади. Тому що так, як ми отримали моральну і іншу допомогу від Польщі в тяжкий час, який ми і зараз переживаємо, то ні від неї країни ми так не отримали. На згадку про відвідання близько до вас міста Рівне. Bardzo dziękuję. Понад 7 століть – це серйозний вік, навіть для міста. Якщо в масштабах життя людини, то це, напевно, зрілість і мудрість. Ви знаєте, вітаючи вас з днем народження міста, хотів би від вашого імені, від свого подякувати сотням тих поколінь, які за ці роки, починаючи від Марії Несвітської, від першого каменю, будували, розбудовували, обороняли наше рідне місто Рівне.